332 кілограми – вага, яку підняв 39-річний Михайло Жиляско з Кривого Рогу. Чоловік в спорті 16 років. Він багаторазовий чемпіон світу, Європи та абсолютний чемпіон України. Каже, 332 кілограми для нього не межа можливостей. Максимальна сума, взятої за 12 підходів ваги – 870 кілограмів. При власній вазі – 96. В цій федерації В продивізіоні дається 12 спроб – 4 на присідання, 4 на жим та 4 на тягу. Звичайно, їх не завжди можна реалізувати, десь не так встав, десь якась помилка. Але за всі ці спроби я зібрав 870 кілограмів. Це було в Москві на чемпіонаті світу. І я досі не можу повторити цю суму і не можу уявити, як я це зробив. Загалом на Кубок Південної України з пауерліфтингу зареєстрували 110 учасників. Вони змагатимуться в різновікових категоріях. До 18 років – це тінейджери, до 24 років – це юніори, і відкрита категорія від 24 до 40 років, і після 40 років у нас йде категорія мастера, ветерани. Спортсмени демонструватимуть силу в трьох вправах. Змагання по пауерліфтингу – це силове триборство, присідання зі штангою, жим штанги лежачий, от зараз на помості, і станова тяга. 17-річний Артур Саркісян на змаганнях вперше. Пауерліфтинг для хлопця – хобі. Тренується Артур 2 роки у Олександра Тарасова. Присів 160. Присів 160 в залік, 170 не зміг піднятися. Через травму на жим була маленька вага – 90-95, 100 вже не зміг. Але я хочу з кожними змаганнями показувати кращі результати. В змаганнях також беруть участь 15 спортсменок. Олександра Астахова з Миколаєва виконує жим лежачи. Тренується дівчина 5-6 разів на тиждень. Паралельно займається кросфітом. Каже, вага в 67,5 кілограмів далась їй легко завдяки настрою. Настрій завжди повинен бути на вдалу спробу. Тому що якщо ти йдеш на спробу, і ти вже та все, і, коротше, нічого не вийде, скоріш за все. Президент Федерації комітету пауерліфтингу України Богдан Воробей говорить, цей вид спорту стрімко розвивається. Україна є, можна сказати, однією країною в світі з когортки тих країн, які постійно ставлять рекорди. Ми можемо сказати, ми в топ-3 входимо. Це Америка, це Російська Федерація і Україна. Найкращі, найсильніші спортсмени. Наші спортсмени дійсно ставлять світові рекорди і дійсно представляють країну на високому міжнародному рівні. Каже, пауерліфтинг травмонебезпечний, тому до змагань слід готуватись виключно під наглядом тренера. Травми спини, травми колін, багато спортсменів рвуться, це такий спортивний сленг, рвуться, розривають м'язи. Спорт надзвичайно травматичний, тому я ще раз говорю, що потрібен, щоб був тренер, який буде слідкувати за спортсменом. Від спонсора спортивного заходу на переможця чекав грошовий приз у розмірі 2000 гривень. У кожній ваговій категорії будуть переможці, а основна боротьба йде за абсолютну першість. Це серед всіх учасників в пауерліфтингу. Три найкращі учасники будуть нагороджуватися. Перше буде нагороджуватися фінансово. Наступний турнір з пауерліфтингу в Миколаєві відбудеться за тиждень. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.